Що? Усім привіт, колеги. Доброго вечора. Раді вітати вас в нашій EPAM BA Community, західна локація. Як завжди, як водиться в нашій ініціативі, в нашій практиці, ми сьогодні хочемо поділитися з вами достатньо такою цікавою, практично орієнтованою темою. Всі ми чули про найкращі практики, так? В нашій роботі, які ми застосовуємо на рівні команд, на рівні проєктів. Ось. І всі розуміють ніби, що таке найкраща практика, але не завжди можна зрозуміти і не завжди люди розуміють до кінця, як з ними працювати і яким чином, скажімо, їх вдосконалювати, як підходити взагалі до опису цих практик. І, в принципі, який зв'язок практик, власне, з нашими проектами і які результати ми очікуємо від впровадження так от наших кращих практик роботи. Власне, питань багато, насправді річ ніби проста на перший погляд. З іншої сторони, річ достатньо каверзна. Чому? Тому що в залежності від рівня володіння вами оцієї методичної частини, як працювати з цим інструментом, адже best practices – це завжди інструмент в руках управлінця, в руках аналітика. Власне, від того, як ви будете вміти з ним працювати, буде залежати, в якій частинці ефективність як ваша особиста, так і ефективність вашої команди або команд на вашому проєкті. Власне, ці цікаві такі вузько направлені, але практично орієнтованій темі буде присвячений наш сьогоднішній вебінар. Ну, а з вами, як завжди, я, Лозовицький Петро, Lead Business Analyst, компанія EPAM, західна локація, місто Львів. Вітаємо вас на нашому чудовому і, сподіваюсь, для вас корисному, максимально корисному вебінарі. От, ну і хотілося б, перш ніж ми перейдемо до нашої адженди, відзначити також те, що минулого року ми започаткували, власне, таку серію вебінарів згідно нашої ініціативи PMBA, поєднання ролей і все, що з цим пов'язано, власне, поєднання ролей бізнес-аналітика, проєктного менеджера, оскільки ці спеціалісти йдуть плече в плече в проєктній роботі, вони досить часто проєктна робота вимагає розуміння специфіки діяльності як PM-а, так і BA-а, власне, можливостей перетину у функціонуванні цих ролей на проєкті. І, власне, минулого року ми започаткували таку, скажімо, серію вебінарів, яку ми продовжуємо цього року. І цього року це, власне, один з перших вебінарів у цій серії. В нас є, крім даної серії вебінарів, ще є інші вебінари. Хочу зробити невеличкий такий спойлер. В кінці березня, 30 або 31 числа, слідкуйте за нашою розсилкою, планується наш воркшоп, який буде присвячений розгляду питання клієнтського інтерв'ю, як до нього підготуватися практично. Тому, колеги, слідкуйте за анонсом, дивіться за підпискою. Цей воркшоп буде з обмеженою кількістю людей. Три команди до 20 чоловік, три ментори. І, власне, тому, якщо хтось зацікавився цією тематикою або комусь досить важлива ця тема з практичної точки зору, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити на цьому заході. І так, як я вже сказав, наша тема сьогодні достатньо цікава. І під час розгляду цієї теми ми з вами опрацюємо наступний ряд запитань, які винесені в нашу адженду. Перше питання – це, ну, взагалі, звідки береться best practice, так? Як інструмент, краща практика, інструмент кращих практик. Що це таке насправді, звідки він береться, як він виникає? Так? От, це, звичайно, буде перша наша частина традиційно.
Друга частинка власне нашого вебінару, вона буде присвячена фактично розгляду поняття найкращого або, можна сказати, оптимального формату опису кращих практик, як таких. Далі ми з вами розглянемо основні найбільш такі, найбільш такі цікаві моменти впровадження кращих практик в нашу роботу, в роботу наших команд. Ось. І наостанок, звісно, ми поговоримо про процес імплементації кращих практик в командну роботу, що має бути зроблено і як має бути зроблено, на якому етапі. Власне, це теж дуже важливо. Ну і, звісно, в кінці нашого вебінару ми зможемо поспілкуватися як в чаті, так і вживу. Якщо буде потреба, традиційно ми проведемо нашу Q&A-сесію, запитання-відповіді, і я радо поділюся досвідом з вами, власне, щодо ваших якихось додаткових практичних питань. І так, стартуємо. Хотілося б знову ж таки розпочати традиційно. Ми любимо у своїх вебінарах, воркшопах стартувати з якихось таких цікавих фраз для того, щоб люди подумали про тему в контексті певних таких тригерних думок. Так? Власне, є одна така цікава китайська народна приказка або мудрість, яка говорить нам про те, що не стільки важливо, ким ти є зараз, скільки важливо, ким ти хочеш стати. І, власне, ця фраза, вона є достатньо ємнісною, так можна сказати, вона є достатньо глибокою по відношенню до розуміння власної індивідуальної роботи в проєктній команді, так і роботи проєктної команди в цілому, як такої. Ось, запам'ятаємо цю фразу, ми до неї будемо повертатися пізніше, коли будемо робити підсумки нашого вебінару, будемо говорити про нашу тему, скажімо, вже розглянувши її, так? От, ми знову ж таки згадаємо цю фразу, запам'ятайте цю думку. З чого хотілося б розпочати розгляд першого блоку нашої зустрічі? Власне, з такої асоціативної картини, як ми часто працюємо. Так? От перед вами є слайд, на слайді є дві частинки нашого уявлення про роботу. Так? От перша частинка, вона, можна сказати, ідеальна або ідеалістична. Друга частинка, вона реалістична. Я думаю, що для багатьох з нас це знайома ситуація. В ідеалі, звісно, будь-яка командна робота, вона має бути якою? Добре структурованою, і проходити згідно плану дій. Але, як ми розуміємо, практика і певна ідеальна модель, уявлення про ідеальний спосіб роботи, вони дещо розбігаються. Так? Завдяки чому? Завдяки, в першу чергу, змінам, які постійно відбуваються в нашій з вами командній і проєктній роботі. А по-друге, це друга причина – такого, скажімо, недотримання, так, доброї структурованості або нечіткого дотримання доброї структурованості і організації нашої роботи, от, це, власне, бачення людей. Всі люди різні, тобто без різниці, чи це є мегапрофесіонал своєї галузі, чи це є просто початківець у роботі в певній галузі, всі люди різні, команди різні. Динаміка робіт в команді різна, в командах різна, клієнти різні, бізнес у клієнта різний, домен різний, експертиза різна. Багато факторів, які перетворюють, грубо кажучи, наше уявлення про ідеальну організацію нашої роботи в, скажімо, таку картинку, яка у вас наведена в правій частині, яка підписана як реальність. Та? Тобто, ми бачимо певну комбінацію, скажімо, нестандартну комбінацію, так, поєднання ролей людей у їх взаємодії на такій алегоричній картинці. З однієї сторони, можна сказати, що це якась там абракадабра, пірамідальної чи ще якоїсь форми, як люди зможуть взаємодіяти один з одним,
комбінувати свою діяльність і так далі. З другої сторони, ми бачимо такого, як то кажуть, багаторукого абстрактного чоловіка, фахівця, який має хендлити багато всього одночасно і весь час. От. Тому насправді реальність вона вносить свої корективи, і ми розуміємо, що в будь-якому випадку модель – це як орієнтир, модель нашої роботи – це як орієнтир, це як тригер, куди ми маємо прагнути, і, або еталон, якого ми маємо дотримуватися в ідеалі. Але в реальності відбуваються, звичайно, що зміни. От. І ці зміни вони призводять до іноді абсолютно непрогнозованих висновків чи ще якихось результатів нашої роботи. Власне, про це потрібно пам'ятати завжди з огляду навіть на в першу чергу на застосування сьогоднішнього з вами інструменту, який ми розглядаємо, нашого з вами інструменту, такий як best practice, тобто кращі практики нашої роботи. Ну а в принципі, якщо проговорювати, грубо кажучи, звідки походить оця от потреба застосування такого інструменту best practice, як best practice, ми маємо з вами відзначити і чітко розуміти, що вона йде з менеджменту, так? Тому що можна працювати результативно, але не ефективно. Можна працювати ефективно і результативно одночасно, так? І от власне породження оцих от комбінацій, так, певних характеристик, оціночних характеристик нашої з вами роботи, командної роботи, воно лежить, власне, в галузі менеджменту. І практичного менеджменту, тому що менеджмент, ще раз кажу, це не є теоретична наука, це є практична наука, яка породжена, власне, практикою, пізніше описана в теорії. Ось. Тому це, власне, одна з небагатьох дисциплін, яка отримує інсайти, інпути не від, грубо кажучи, шляху моделювання теоретичного, а потім аплікації цих ідей на практиці, а швидше від практики і потім опису цих ідей, до опрацювання цих ідей в теорії. От. Тому, якщо подивитися на список, який приведений, власне, на даному слайді, ви можете побачити певні потреби менеджерів. Так? Для чого вам потрібно аналізувати і розуміти потреби менеджерів? Тим більше, якщо ви на проєкті є чи BA-ем, чи PM-ом, чи PM-ом і BA-ем одночасно, чи delivery менеджером, людиною, яку можна віднести до managerial staff, так? Тобто до управлінського персоналу як такого, до певної категорії або підкатегорії управлінського персоналу. Для нас в IT-галузі управлінець – це та людина, яка може мати вплив на прийняття рішень, в першу чергу. І не тільки приймає рішення чи відповідає за їх виконання, а ще й може мати вплив на прийняття рішень. От, тому, власне, якщо говорити про управлінця в широкому сенсі, то можна подивитися на цей список і проаналізувати, власне, основні потреби. Ну, які є потреби? В першу чергу, фактично, чітке розуміння, що відбувається. Без чіткого розуміння будь-яка управлінська роль в проєктній роботі, вона буде сліпою. Тобто немає нічого гіршого, ніж діяти на умання. Це як вгадувати, так? Тобто пальцем в небо, попав, не попав, ми не маємо права на такі ризики. Так? А власне, друга потреба – це підконтрольність дій. Власне, такі інструменти кращі практики, він і покликаний, зокрема, не просто показати, що відбувається, а як воно має відбуватися найкращим чином. Так? Підконтрольність дій, власне, цей інструмент best practices, кращі практики, які ми з вами застосовуємо, він потрібен управлінцю для того, щоб ми могли чітко контролювати процес або процеси, які у нас відбуваються, за допомогою чого? Кращих практик у нашій роботі. Ми, безумовно, другий пункт породжує нижче наведений третій пункт. Так? Це, власне, передбачуваність або прогнозованість результатів, які ми отримуємо. Власне, це теж потреба менеджменту, яка має відношення до застосування такого інструменту, як кращі практики. Тому що кращі практики, вони тому і кращі, що вони гарантують отримання певного результату при коректному їх застосуванні.
От. Четвертий поінт, він про фактично якість. Так? Тобто, якщо в нас є щось стандартизоване в нашій роботі, в нашій команді, в командній нашій роботі, ми, безумовно, можемо претендувати і говорити про те, що в нас є певні quality метрики. Тобто, певні quality control process. Так? І процес, який контролює якість нашої роботи і якість отриманих результатів. Наступний пункт, він знову ж таки говорить потреба. Він нам говорить про те, що фактично кращі практики – це також інструмент досягнення стратегічних проєктних цілей або програмних цілей, якщо у нас є сукупність проєктів, об'єднаних у програму або в певний аккаунт під певного клієнта. Власне, інші поінти, вони також є достатньо красномовні, і вони нам говорять про те, що кращі практики, вони допомагають побудувати оцю от visibility і фактично transparency. Та, це не два пусті звуки, це два терміни, які мають бути близькі кожному бізнес-аналітику і проєктному менеджеру. Власне, кращі практики як інструменти, вони допомагають, власне, фактично побудувати оцей от партнершіп на основі двох характеристик, про які я тільки що сказав. Чому? Тому що клієнт починає нам довіряти через що? Через бачення ефективності нашої роботи, власне, під час застосування інструменту кращих практик. Крім цього, наступною потребою, з якою також пов'язаний інструмент пов'язане застосування інструменту кращих практик, це власне рівень сатисфакції. Та якщо клієнт розуміє, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, він бачить, що ми досягаємо результату. Відповідно, ми кооперуємося вже на рівні сатисфакції, поняття сатисфакції. Так, є поняття довіри, є поняття сатисфакції, задоволеності клієнта нашою роботою. Далі, безумовно, кращі практики застосовуються для, скажімо, створення якихось додаткових контрольних поінтів нашої роботи. Тобто через кращі практики, через їх якісне застосування ми робимо, фактично, ми беремо під контроль, наприклад, наші чинджі. Зокрема, залежить про яку кращу практику ми можемо з вами говорити в майбутньому. Під час нашого вебінару. Тобто подумайте, а які у вас є кращі практики в вашій роботі, як ви от зараз можете згадати собі в голові, що, як, коли ви застосовували. Так? Це теж буде корисно для того, щоб ми розглядали наш матеріал. Власне, контроль оцих чинджів – це також один з таких головних болей для менеджера і тим більше ефективне їх впровадження, оскільки, як я вже казав, наша ідеальна картинка відрізняється від нашої реальної картинки на проєкті, власне, через наші чинджі, через багатофакторну модель впливу, грубо кажучи, різних чинників на нашу проєктну діяльність. І кращі є практики, вони, власне, допомагають в тому числі брати ці чинджі під контроль. Ну і останній поінт – це, власне, професійне зростання команди, тому що кращі практики – це є інструмент підвищення кваліфікації, можна так вжити цей термін, хороший наш вітчизняний український термін, так? Тобто зростання професійності нашої команди. Тому що команди є різні, як я вже повторювався, я казав, що рівень підготовки команд є різний, і якщо, наприклад, лідові позиції впроваджують ті чи інші речі в роботу команд, тестують, і пізніше той чи інший інструментарій дає результат, власне, оце такого роду knowledge sharing, він, звичайно, призводить до рівня росту всієї команди, до росту рівня професійності всієї команди. Ось. Тому, як ми бачимо, інструмент кращих практик – це не є пустий звук, це є прямий, скажімо, прямий об'єкт зосередженої уваги нашого IT-управлінця, якщо так взяти збірний образ, який ми можемо використати і про який ми можемо говорити. А власне, зокрема, і PMBA, чи BA, і PM по окремості. Яким чином, так, наші кращі практики, вони, скажімо, використовують, тобто, де є місце
наших кращих практик в цілому пулі управлінських інструментів. Місце дуже просте. Насправді, мало хто задумується на практиці, що проєкт має фреймворк. Да? Цей фреймворк, він безумовно містить в собі опис team workflow, да? Тобто того детального процесу роботи команди, як команда працює, буквально action, input, output, наступний action і так далі, тому подібне. От, власне, а team workflow, як такий об'єкт управління, так, він базується на чому? На чому базуються наші екшени в team workflow та на наших кращих практиках? Власне, поєднання і розуміння проєктного фреймворку, розуміння того, що цей фреймворк завжди в своїй частинці буде мати такий інструмент, як team workflow. А team workflow, який складається з наших дій, конкретних дій на нашому проєкті, він буде базуватися на наших кращих практиках командної роботи чи індивідуальної роботи тих чи інших ролей для тих чи інших фахівців. Так? Власне, оце тріо, поєднання цього тріо проєктного фреймворку, team workflow і best practices, це як пірамідка, вона створює, оце от поєднання цих трьох інструментів, воно створює, скажімо, візію, як з висоти helicopter view, коли ми говоримо про project framework, то так і візію вглиб, коли ми говоримо про те, яким чином нам діяти найкраще. Ось вам прямий зв'язок. От, тому, коли ми поєднуємо ці три інструменти, ці три компоненти в нашій роботі, ми можемо говорити про ефективність і, скажімо, передбачуваність результатів нашої роботи. Це є методичні речі, які має розуміти будь-який IT-управлінець, і взагалі будь-який управлінець. Ну, оскільки ми з вами працюємо в IT, відповідно, IT-управлінці. От, тому, власне, якщо говорити про місце кращих практик, то кращі практики – це є основа наших ефективних дій під час організації дій нашої команди, тобто під час сетапу нашого team workflow як такого. Це дуже важливо розуміти, дуже важливо розуміти. Власне, про проєктний фреймворк в нас було окреме відео в минулому році, ми, по-моєму, ним завершували нашу серію вебінарів, тому після нашого вебінару вам будуть надані, шановні колеги, усі лінки на відео, на статті, є стаття на цю тему, є відео на цю тему. Будь ласка, не полінуйтеся, подивіться, поцікавтеся, ви побачите модель, ви побачите чітку структуризацію того, де в цій моделі міститься workflow, team workflow, і яким чином цей team workflow пов'язаний з best practices. Є. Йдемо далі. Ну, а що ж таке, а яким же ж є визначення, так, от наших кращих практик роботи? Ось, ми поговорили про призначення кращих практик. Ми зрозуміли, що кращі практики у нас пов'язані з нашою, в першу чергу, управлінською діяльністю на проєктах. От, ми зрозуміли місце кращих практик в загальній структурі, так, того, чим ми управляємо в нашому проєкті. І зараз потрібно дати відповідь на одне просте запитання. А що ж таке кращі практики? От, в принципі, що таке кращі практики? Власне, визначень є декілька. Якщо подивитися в різних джерелах, знову ж таки, в авторитетних тлумачних словниках, які відносяться до управління, і просто в, скажімо, відкритих сорсах, ми можемо побачити, що таке краща практика. Це є фактично сукупність методів або метод роботи, так? Який є офіційно визнаний під час нашої роботи, так? Кращим для застосування в тій чи іншій індустрії або в тому чи іншому там проєктному кейсі, так? От. Також можна сказати простими словами, що це є ефективний шлях, грубо кажучи, досягнення певних речей, певних цілей, так? Або виконання певних задач, тасок. От, власне, це і є best practice. Ефективний шлях або метод. Метод
якщо подивитися на визначення цього слова, поковирятися в, як то кажуть, в сорсах, подивитися, метод це є що? Сукупність визначених дій, які гарантують отримання певного результату. Тобто, іншими словами, це той самий шлях, тільки ефективний. Є. Розібралися з першим блоком, зрозуміли, що таке визначення кращих практик, місце, структурували собі картинку, намалювали цю картинку. Без цієї картинки нам буде важко рухатися далі. Йдемо далі. Якщо говорити про те, як виникають кращі практики, і взагалі, що є корінням кращих практик, так? Звідки вони беруться? От звідки взагалі, в принципі, є потреба, ну, потреба ми зрозуміли з управлінської сторони, але звідки на кращі практики формуються на практиці, так? Оцей от інструмент best practices. Ну, звідки? З наших помилок, перше джерело, наші помилки. Тобто, коли ми з вами робимо щось не так, ми розуміємо, куди нам іти не треба. Відштовхуючись від спортивного, ми йдемо туди, куди нам потрібно. Далі, від нашого бажання командного чи індивідуального вдосконалювати щось ітеративно під час нашої роботи. Тобто навіть не стільки бажання, скільки необхідності, тому що наша робота під час особливо довготривалих проєктів, вона покращується ітеративно. Так? Тобто ми нарощуємо наші компетенції, нарощення наших компетенцій призводить до формування візії вже на наступному рівні, усвідомлення того, з чим ми працюємо і як ми працюємо. Відповідно, ми знову йдемо на черговий виток наших покращень, наших раціональних пропозицій, які ми висуваємо під час роботи з клієнтом чи з командою. Крім цього, звідки, яким є ще джерело, так, виникнення оцих от best practices? Фактично, це апробація нових знань. Пряме джерело виникнення best practices. Крім цього, це може бути колективний брейнштормінг і практичне впровадження якихось там концепцій чи ідей командою або групою людей в межах команди. Крім цього, це може бути глибоке фокусування і глибоке дослідження якихось вже існуючих методів чи способів дій нашої команди. Це все є фактично джерела, так, виникнення наших best practices в проєктній діяльності. Який же ж формат? Ну, традиційно, знову ж таки, ми не можемо відпустити вас, колеги, без певного інструменту, так, власне, без певного темплейту. На кожному з нашому вебінарі ми надаємо певний інструментарій для вашої роботи. От, і ділимося ним з вами. Відповідно, як же описати оцю от кращу практику? Дуже просто. Знову ж таки, вертаючись до нашого поняття структурованості, так? Ми пропонуємо вам використовувати простий і зрозумілий формат для опису будь-якої практики. Давайте подивимося цю от модель, розглянемо її, з чого вона складається. Ну, ми пропонуємо для опису кращих практик нашої діяльності, нашої роботи командної, використовувати шаблон, який ділиться на дві частини. Перша частина, вона є загальною частиною описовою, друга частина, вона містить деталі про практичне застосування, власне, вами конкретно на вашому проєкті тієї чи іншої best practice. Якщо ми говоримо з вами про загальну частину описову, то тут є три блоки. Ну, знову ж таки, логічно. Перший блок – це є блок, який стосується практично, ну, назви, так, оцієї практики. Далі блок, який стосується цілі практики. Третій блок – це є блок, який стосується задач, які має вирішувати ця практика, так? Ну, наприклад, Scrum of Scrum, так? Візьмемо таку практику. Name Scrum of Scrum, Team Practice Aim. Так? Тобто, які цілі переслідує Scrum of Scrum? Синхронізацію кого? Scrum мастрів для того, щоб вони доповіли про dependency, про ризики, які відбуваються на міжкомандному рівні, для того, щоб вони синхронізували дії щодо управління беклогом, загальним беклогом проєкту і так далі, і тому подібне. Та от, будь ласка, вам цілі.
ви можете чітко зазначити для кожної кращої практики ту чи іншу ціль, яку ви переслідуєте, використовуючи цю практику у проєкті. Далі йдуть задачі. Так? Тобто ви маєте декомпозувати ваші цілі в конкретні робочі задачі. Для того, щоб зрозуміти dependency, грубо кажучи, між командами, ми маємо виконати таку-то вправу. Task номер один, вправа така-то. Сформувати борд, позначити, значить, подивитися, які в нас є dependency по беклогу, стрілочками відмітити, виписати, сортувати, пріоритизувати і пішло-поїхало. І дивитися, які задачі, з якого ряду задач буде складатися власне виконання цих цілей, вашої кращої практики. Що це нам дає? Ця частинка, вона не є, багато хто ігнорує і не описує цю частину до кінця, скажімо, в роботі своїх команд, а ця частина важлива, бо вона створює, власне, цю базу, методичну базу, про яку ми з вами тільки щойно говорили. Вона пояснює не тільки вашій команді чи ньюкамерам у вашу команду, що воно таке, та? Що це таке без проєкту. Конкретно best practice, яку ви використовуєте. А також ця частинка може бути відзначена в проєктному фреймворку, в наборах ваших обов'язкових активностей, які мають забезпечити виконання тих чи інших процесів вашої роботи з точки зору якості і з точки зору отримання результатів. А це важливо для розуміння клієнта. І коли клієнт прийде до вас або з аудитом, або з проєктним аудитом, таким цілком можливо на великих довготривалих проєктах, які йдуть роками, проводять аудит, або щось десь, не дай Боже, піде не так, чи виб'ється з загального плану дій чи з канви, власне, клієнт прийде до вас і він скаже, а яким чином ви хендлили ці питання, а що ви зробили для того, щоб уникнути цих проблем? Які кращі практики ви застосовували? Правда, знайома ситуація? І тоді вам потрібно буде не просто на словах сказати, та, ми робили скрам. Ха, питання відразу в аудитора або в, скажімо, певного контролюючого менеджера, який хоче розібратися в тій чи іншій ситуації. А як ви застосовували цей скрам? А можливо, ви його застосовували по-своєму, а можливо, ви його застосовували не зовсім коректно по відношенню до специфіки нашої проєктної роботи, власне, нашої проєктної роботи. І таких питань може виникати багато. Якщо ви не описуєте цей інструментарій best practices і не зберігаєте цю інформацію на якихось knowledge base, SARS-ах, типу Confluence чи whatever, що у вас там може бути, Google Диск, будь-який сорс, та будь-який ресурс. Та? От, власне, якщо ви не використовуєте, не описуєте цю інформацію, не доводите цю інформацію до людей, не демонструєте цю трансперенці до клієнта, як ви дієте, саме як ви дієте, або як ви плануєте діяти, власне, тоді до якості ваших дій, до прогнозованості результатів може виникати багато питань. Я не бачив жодного проєкту, в якому б не виникало якихось тертів, тобто якихось робочих складних ситуацій. Не буває абсолютно smoothly project, тобто smooth projects, тобто таких гладких проєктів, яких іде все просто ідеально весь час. Такого не буває. Завжди виникають якісь іші, виникають якісь потреби, виникають якісь трабли. От, і на них потрібно реагувати. Власне, інструмент best practices – це є один з варіантів реагування на ті чи інші штатні чи нештатні робочі ситуації. От, тому потрібно це розуміти і потрібно це вміти описати. От, власне, друга частина цього шаблону, вона є описовою. І, власне, вона складатиметься з наступних блоків. Team Practice Execution Flow, тобто order. Іншими словами, порядок виконання практичних кроків з реалізації, тобто фактично з виконання тієї чи іншої best practices. Та? Для того, щоб провести скрам, там нам потрібно 1, 2, 3, 4 підготувати приміщення, зібрати людей, розіслати порядок денний і пішло-поїхало. Тобто всі кроки, які потрібні для того, щоб ми виконали згідно нашого порядку ту чи іншу практику. Для того, щоб розуміти
ці кроки? Потрібно розуміти саму суть практики, правильно? Перша частинка – відсилка до неї. А друга частина – це, власне, вже конкретика, як ви можете це реалізовувати в себе на проєкті. Ці кроки, вони можуть бути напрацьовані унікально для вас, для вашого проєкту, під вашу специфіку, це нормально. От, тобто, фактично, потрібно завжди дивитися в суть речей. А для того, щоб побачити цю суть речей, вам потрібно попрактикуватися разом з командою. І пізніше по результатам описати ці кроки, наприклад, ну от, або відкоригувати їх опис. Далі йде блок фактично виконання, так, кращих практик, специфічні поради. Оце, власне, блок, який стосується порад під специфіку проєкту. Якщо ви знаєте, що у вас є складний стейкхолдер в плані комунікації, accessibility, то тоді ви відразу реагуєте і дивитесь, наприклад, рекомендуєте для попереднього блоку, що для того, щоб вам ваш клієнт відповів вчасно, сетап сесії проводити не за день-два до неї, а за два тижні, тому що і конкретно є advice, та? Тобто поради. Поради, які ви разом з вашими колегами напрацьовуєте, власне, під час вашої проєктної роботи. Це є оця родзинка, взагалі вся нижня частина – це родзинки реалізації тої чи іншої ідеї best practice у вас конкретно в вашому практичному проєкті. От. Тому, власне, це є описова частинка, яка підсумовує experience, та? Тобто, для того, щоб ви засетапили сесію, будь ласка, зверніться там до того координатора, така-то роль на стороні клієнта за два тижні, через тиждень чек. Далі, наприклад, контрольний лист, контрольний зідзвон, контрольний там ще щось і пішло-поїхало. Це є порада, тому що люди приходять, йдуть з проєкту. А якщо людина приходить на проєкт, вона бачить фреймворк, вона бачить воркфлоу, вона бачить по кожному етапу воркфлоу, best practice, який застосовує команда, вона заходить на Confluence, вона читає, як команда реально застосовує ці best practice. В неї відпадає масу питань. Вона приходить підготовлена на мітинг, вона приходить підготовлена до дій, тих чи інших дій. Так, це марудна робота. Ну, вона не настільки складна і не настільки багато займає часу, якщо її робити поступово під час ходу проєкту. От. А далі, коли ви вже напрацюєте таку бібліотеку кращих практик і їх опису, ви можете трансферити цю бібліотеку, цей knowledge і адаптувати його на інші проєкти. Там ви ще менше часу будете витрачати, власне, на адаптацію, власне, на впровадження цього інструменту. От. Іде третя частинка, знизу, це, власне, в нижній частині, це безпосередньо темплейти. Безумовно. Будь-яка практика, вона вимагає темплетизації. Так? Тобто, фактично, темплейт – це є наша організаційна форма того, що ми з вами робимо, як ми робимо. Так? От, тому, власне, темплейти – це вітаються, і темплейти не обов'язково десь брати. Темплейти ви можете створювати самостійно, в залежності від ваших уявлень і від потреб, і від робочих потреб. Це абсолютно нормальний підхід. От. І остання наша частинка, блок знизу в цьому, в запропонованій моделі, це фактично лінки так, на певні knowledge-based ресурси, які у вас є в компанії або поза компанією, чи у відкритому, чи в закритому доступі, які можуть бути корисні для підготовки і для реалізації тієї чи іншої кращої практики. Кращих практик є дуже багато. Code review – краща практика, ми знаємо. Так? Ну, просто, щоб ми не думали, що це якісь там пусті слова чи фрази. Ні, абсолютно. Проведення daily мітингів – краща практика. Проведення ретро – краща практика. Яким чином це робити? Так? Той самий code review. Так? Наприклад, планування, пленінг, підготовка до PI-пленінгу, якщо ми йдемо по сейфу – краща практика. Та їх є безліч. Насправді, кращі практики нас оточують. Ми знаємо про них з багатьох ресурсів, з багатьох джерел знань. Але на практиці, коли діло приходить доходить до специфіки проєкту, ми досить часто втрачаємо значну частинку нашого фокусу і намагаємося зорієнтуватися на ходу, тому що на нас тисне динаміка проєкту, на нас тисне клієнт, час, зобов'язані 5.25. Але при цьому ми робимо помилки, і втрачається якість нашої роботи. Так от для того, щоб вона не втрачалась,
власне, і пропонується підхід по моделюванню, опису і впровадженню кращих практик так, як цього вимагає ваш проєкт у вашій ситуації. Є? Тому, власне, нижня частина, оця от наша практична частина виконання кращих практик, вона пов'язана в першу чергу з проєктними процесами, з тим, як побудований сам процес. Тому що в процесі є дуже багато специфіки. Йдемо далі. Тобто є інструмент, є модель, будь ласка, є готовий шаблон по факту для вас, для вашої роботи. Беріть, використовуйте, доповняйте, ну, додавайте те, що вам потрібно, модернізуйте. Абсолютно, це є ваша творчість. Головне, що у вас є інструмент, від якого ви можете відштовхнутися, і я маю надію, що ви розумієте, як ми маємо працювати з цим інструментом, принаймні, ну, наша робота, вона вся спрямована на це пояснення. Йдемо далі. Ми поговорили про темплетизацію наших кращих практик, ми поговорили про те, яким чином їх моделювати, для чого потрібен кожен блок в цьому темплейті, в цій моделі опису кращої практики. От. А тепер давайте поговоримо про, ну, цікаві, як то кажуть, самі трики, та? Тобто самі такі, ну, скажімо, хитрі, так? Хитрі моменти, хитрі аспекти практичного опису цих от кращих практик і імплементації кращих практик в командну роботу. Ну, давайте так. Почнемо з першого пункту. Перший пункт нам говорить про те, що непровалідована практична ідея – це завжди потенційний ризик. Тобто, потрібно розуміти, що якщо хтось десь щось написав, він це аплікував під специфіку роботи власної команди. І оскільки проекти відрізняються, можуть відрізнятися достатньо сильно не стільки по формі формулювання задач проекту, скільки по механізму їх реалізації, так? То не потрібно огульно, бездумно брати і мавпувати одну практику, там ту чи іншу практику на свій проект. Завжди потрібно розібратися, а що є в суті цієї практики, які потенційні ризики вона може нести під специфіку нашого проекту. Це дуже, дуже, дуже така цікава штука, цікавий пункт. Далі ми можемо сказати про те, що ми фактично потребуємо певного опису, так? Структури нашої кращої практики. Ну, про це ми вже говорили. Без опису важко зосередити фокус різним учасникам наших команд на понятті того, як ми працюємо з кращими практиками. От, на підході як нашої роботи з кращими практиками. Кращі практики, вони мають мати завжди пряму і зрозумілу логіку. Це дуже важливо. Тобто ніяких витієватих фраз, а чітко. Daily meeting – то-то. Наприклад, там, Scrum of Scrum – то-то. PI planning – то-то. Code review – то-то. Там, і так далі, і так далі, і так далі. По порядку, по списку. Взагалі було б добре для вас взагалі виписати і зрозуміти, а який у вас, шановні колеги, є список кращих практик на вашому проєкті. І чи дійсно вони є кращі з точки зору застосованості, так? І результатів. Далі ми можемо говорити про те, що оце от, ну, будь-яка best practice, її впровадження має бути заалайнено з командою. Тобто не може бути такого, щоб PM прийшов чи PA прийшов, не порадивши, сказав, отак ми робимо від завтра, ось так, ось так, ось так. Та? Тобто завжди потрібно порадитися. Чому? Тому що люди, яким виконувати ті чи інші дії, вони бачать набагато більше потенційних гепів і мінусів, ніж ви. Про це потрібно пам'ятати. І з тим потрібно рахуватися, так? Тому що це є джерело імпрувменту, потенційного імпрувменту для нас. Далі наступний пункт, він нам говорить про те, що кращі практики, вони, як правило, народжуються в процесі боротьби за щось або з чимось. Так? Ну, наприклад, краща практика там проведення клієнтських воркшопів, так? Вона ж народилася чому? Тому що ми боролися, наприклад, з потребою, такою потребою, як lack of requirements. Так? Тобто, фактично, lack of business requirements, lack of technical requirements, whatever. Тобто, коли ми боремося з чимось, коли у нас є гостра потреба, і ми маємо в якийсь спосіб її закрити, ось це є джерело
де народжуються нові ідеї і нові підходи. І такі речі управлінцю потрібно відловлювати, фокусуватися на цих речах, бо це є цікаво, це не є рутина. Це є цікаві речі. Ви вдосконалюєте свою візію проєктної роботи, що дуже важливо. От, ідемо далі. Кращі практики, вони завжди мають мати апробацію протягом достатнього періоду часу. Тобто не можна сказати, що один раз провівши скрам у скрам, ви можете сказати, так, ми застосували цю кращу практику. Ми застосували практику. Але коли вона пройде певну кількість ітерацій, коли ми вдосконалимо своє розуміння, свій підхід, свою взаємодію, от, тоді вона буде кращою практикою нашого проєкту. Є? Вона стане реально кращою практикою. Не номінально, а реально. Це два різних поняття, дві різні речі. Ось, ідемо далі. Кращі практики, вони ну, не монументи, вони не глиби, вони не скелі, вони підлягають змінам, вони підлягають удосконаленню. Це завжди так. Тобто сьогодні краща практика в тих кондишенах проєктних працює, завтра вона вже, можливо, не відповідає певним умовам, її потрібно дещо підкрутити. Про це теж потрібно пам'ятати. Ось. Далі, якщо говорити про наступний пункт, можна відзначити, що ну, скажімо, кращі практики може пробувати на зуб, ну, умовно, один працівник команди проєктної або одна роль в проєктній команді, але вона має попробувати впровадити ті чи інші інструменти можна, але апробовані вони мають бути всією командою. Так? Тобто, якщо або, наприклад, у нас є декілька команд на проєкті, одна команда впровадила в себе якийсь інструмент, тоді його потрібно. Якщо ми говоримо про апробацію, його потрібно пошарити як досвід між всіма командами на проєкті. Але тільки тоді ми можемо сказати, що, власне, краща практика є в дійсності апробована. Краща практика, вона має бути спрямована або адаптована під проєктну специфіку, під проєктні кондишени. І останній пункт. Власне, кращі практики – це є безпосереднє відображення командної культури роботи. Коли ви знайомитеся з новим клієнтом, або, наприклад, клієнт приводить вам додатковий проєкт, він приводить його чому? Тому що ви отримали результат, потрібний на попередньому проєкті або на існуючому, і тому що він довіряє вам, це зрозуміло, ми вже це з'ясували, але він бачить, як ви працюєте. Він бачить носії вашої робочої культури. Є таке поняття – робоча культура роботи. Робоча культура, так? Тобто ті речі, які ми з вами, як ми з вами демонструємо нашу позицію, як ми з вами виконуємо нашу роботу, це все, знову ж таки, про best practices. От здавалось би, просте словосполучення, яке знає будь-який IT-фахівець, будь-якого рівня. А скільки глибоких речей в ньому закладено? Як з точки зору управління, в першу чергу. Знову ж таки, ми з вами говоримо про управління. Так? Є. Кращі практики, ну, імплементаційний процес кращих практик, як він виглядає, цей процес? Тут три простих блоки кроків, так? Різних кроків. Ну, перший блок, потрібно розуміти, що в нас фактично, його можна назвати так, що це блок, тобто IT-управлінець, PMBA, він має діяти як as improvements driver, так? Тобто він має діяти з точки зору лідських якихось позицій по відношенню до з'ясування чого. От, власне, гепів нашої роботи, та? Тобто work issue definition, перший крок. Далі issue analysis, issue resolving, це, власне, створення підходу до вирішення тієї чи іншої проблеми, задачі. Тестування практики, практична апробація результатів, можливо, індивідуально з кимось. Підійшов PM до BA, я каже, ну, давай застосуємо, слухай, ми не можемо закрієтити там щось, давай ми з тобою зробимо в рамках POC, спробуємо зробити ось так. Давай. Все. Розробили план дій,
як ми можемо опрацювати, наприклад, там беклог, або як ми можемо інвестигейтити швидко. О, хороший приклад. Як ми можемо інвестигейтити швидко нові якісь домени, які поступають нам для розгляду від клієнта. Прийшли, подумали, застосували, спробували. Ага, отримали перші результати, отримали, ніби все окей, все працює. Далі що? Ми імплементуємо цей підхід на рівні команди. Це вже ми переходимо до другого блоку. Тоді IT-управлінець він має діяти як контролер. Так? Тобто, коли є напрацьований підхід, він йде і описує, він йде, описує форму власне нової практики. Він приходить з цією формою до команди і каже: давайте спробуємо наступний раз діяти таким чином. І починає пробовувати ці речі з командою. Це те, про що ми говорили попередньо, але ну так, завальовано. Тут все прописано по крокам. О, тобто new practice implementation in teamwork, так, нова практика імплементується в роботу команд, про це оголошується команді, дається опис практики, дається пояснення, як ми маємо діяти і так далі, так далі, так далі. Нові результати, так, вони дискасяться з командою і формується нова практика вже на рівні команди. На наступному кроці PMBA, він має діяти, чи будь-який IT-управлінець, він має діяти як хто, як експерт. Після апробації на рівні команди або команд, вже ця практика, вона впроваджується на рівні проєкту. Ми можемо її пропонувати, наприклад, як ну, доконаний факт нашої ефективності для нових задач, під нових клієнтів і так далі, і так далі. От, тому шариться нова практика на рівні проєкту або міжпроєктних активностей. Ну і, власне, вони результати мають бути підтверджені, знову ж таки, вже на рівні проєкту. Тому є три простих кроки в нашій послідовності по роботі з нашими кращими практиками. Оцієї імплементації кращих практик в нашій діяльності. Три простих кроки. Важливо розуміти цю послідовність, важливо не перескакувати з одного пункту на інший, не пропускати нічого по цим крокам, тоді у вас все вийде, і все буде описано, і все буде структуровано. І ви підійдете підготовленими до моменту впровадження кращих практик у вашій роботі. От, звичайно, що будуть виникати складнощі. І виникати будуть складнощі в декількох аспектах. Перший аспект виникнення складнощів – це те, що по факту, ваші кращі практики роботи, вони будуть, скажімо, піддаватися тиску обставин. Так? Тобто ви над чимось працюєте, ви ніби щось формували, тут вас дьорнули, ви про це забули, потім повернулися через якийсь період часу, знов і так далі, так далі, так далі. Такий тиск обставин, він буде завжди. Це є перманентна ситуація будь-якого IT-проєкту, великого, дрібного, малого, середнього. Будь-які компанії завжди є проєкти під тиском певних обставин, певних чинжів. Ви, як управлінець, маєте проявити твердість і знайти все-таки цей ресурс часу для того, щоб дотиснути опис кращої практики, для того, щоб зрозуміти, а як, куди ми рухаємося, в якому форватері йдемо, який фідбек, де ми зупинилися, на якому пункті ми стакнулись, в якому таймлайні ми хочемо впровадити ту чи іншу кращу практику. Оці речі, вони важливі. От. Йдемо далі. Крім цього, під час впровадження кращих практик на проєктах потрібно розуміти, що ми маємо діяти, є два принципи в Lean, та, в концепції Lean, є принцип Pull і є принцип Push. Так ось, принцип Push, почнемо з того, він говорить нам про те, що якщо взяти загальний управлінський такий рівень на проєкті, він нам говорить про те, що ми маємо перейти від культури, коли команді кажуть, що робити, до культури, коли команда каже, що я це зроблю, я спробую. Ось в чому принципова різниця. От, тому, власне, принцип Pull, він про те, що ви маєте взаємодіяти з командою так, щоб учасники ваших проєктних команд бажали описувати такі кейси, робити такі кейс-стадії і на основі, наприклад, кейс-стадії розробляти кращі практики вашої роботи. Кейс-стадія – це теж окремий інструмент. От.
Тобто, знову ж таки, теж краща практика опису тих чи інших випадків для загального усвідомлення командою, так, case study. Одна з best practices. Ось. Тому, якщо ми з вами говоримо про, власне, принцип pull, він виховується. Виховується завдяки чому? Завдяки вашому управлінському підходу, вашому управлінському майндсету. І тим структурованим речам, про які ми сьогодні говорили. Шаблони, темплейти, розуміння інструментарію кращих практик, його зв'язок з поняттям team workflow, з фреймворком, з моментом поєднання і демонстрування цієї от visibility і, скажімо, transparency для нашого клієнта, напрацювання трасту через демонстрацію кращих практик для нашого клієнта і так далі. Тобто, фактично, цей от принцип pull, він виховується, він напрацьовується під час роботи наших команд. Ось, і управлінцю, зокрема, крім іншого, чим він має займатися на проєкті, і PM, і BA, як представникам, скажімо, когорти IT-управлінців, їм потрібно відловлювати ці от моменти, підсилювати їх, сапортати людей, заохочувати людей до спільної співпраці. BA може співпрацювати з QA-ем по аналізу, наприклад, там підходів тестування, розробки оцього от end-to-end процесу тестування і так далі. Тобто багато чого. Тут потрібно розуміти, як, коли, для чого, з яким результатом, в якій формі. Так? Тобто комбінування ролей в плані розробки кращих практик, в плані проявлення ініціатив в межах проєктної команди, воно є абсолютно різноманітним. Знову ж таки, був вебінар про комбінування ролі бізнес-аналітика і її зв'язок з іншими ключовими проєктними ролями. Також є інформація, будь ласка, зайдіть, подивіться, послухайте. Там є певний інструмент, певна модель, теж можна все чітко зрозуміти. Що собою передбачає, знову ж таки, в своїй основі цей принцип pull? Ну, перше, синхронізація командної роботи. Тобто, я бачив команди, бачив випадки, коли дейліки перетворюються в формальність, пізніше ця формальність взагалі кудись щезає з горизонту, або трансформується в щось незрозуміле. Тобто, синхронізація потрібна для того, щоб ми тримали руку на пульсі, для того, щоб люди бачили вашу зацікавленість, для того, щоб ви бачили зацікавленість і пропозиції людей. Це дуже важливо. І для того, щоб ви, безумовно, коригували ваші дії на ходу. Потім, швидкий чек оцих от інструментів застосування, ефективності застосування тих чи інших інструментів. Тобто, до вас прийшли з ідеєю, ви цю ідею реалізували, подивилися, не потім проаналізуємо, бо зараз немає часу, зараз нам потрібно бігти, виправляти там, чи робити проєктні задачі, чи ще щось. Пізніше ми до того вернемось. От дуже яскравий такий тригер. Пізніше ми до того повернемось. Пізніше може не настати ніколи у зв'язку з проєктною зайнятістю, з проєктним лоудом. Тому потрібно напрацьовувати швидкий аналіз ефективності тих чи інших підходів, які ви апробуєте з вашими людьми на проєкті, з вашими командами. Ось наступний пункт про те, що ви маєте всебічно забезпечити оцю от візибіліті досягнутих результатів. Так? Тобто, фактично пояснити, що було досягнуто, розкрити через якісь метрики, показати так звані proofs, тобто докази того, що власне ваш підхід працює. Це дуже важливо. Без доказів ми говоримо голослівно. Докази є предмет розмови. Нема доказів, це все гіпотеза. Це ще на рівні гіпотези, яка апробується і так далі, і так далі. Є. Тому принцип pull, він базується на врахуванні оцих от трьох аспектів командної роботи. Завжди. Завжди. Без них він буде неповноцінно реалізований. Або не реалізованим взагалі. От, якщо говорити про головні виклики так, в командній роботі під час роботи з кращими практиками, так? Ну, так як я вже казав, частково це швидка апробація результатів, так? А тут швидка, в принципі, швидкість командної реакції, як такої, командних дій.
навіть не реакції, а дій. От. Команди мають діяти швидко. Не має бути провисання в діях. Провисання в діях, воно породжує ризики, воно породжує певні блокери в нашій діяльності. Якщо BA не відреагував вчасно, блокер. Якщо PM не відреагував вчасно, блокер. Якщо DevLead не відреагував вчасно, блокер. Всі ми знаємо, про що йде мова. Елементарні ситуації, з яких породжується сніговий ком проблем в певних процесах на проєкті. Да? Тому швидкість командної взаємодії, швидкість командних дій, як таких. Це один з таких челенджів, які має розуміти управлінець, IT-управлінець, PM, BA, коли він говорить про застосування тих чи інших best practice, як інструментів. Далі йде фактично відсутність детального огляду, так, та розуміння, що і головне, чому має робитися на проєкті. Що має робитися? До цього пункту доходять всі. А от чому воно має робитися? Ці речі додатково людям не пояснюються. І, власне, через це виникає багато запитань, багато породжується якихось двох-трьох варіантів розуміння того, що мається на увазі. От. Тому ви маєте забезпечити чіткий, детальний overview, що ви плануєте робити. І для чого, і чому. Головне, чому. Так, власне, третій пункт – це фактично такий челендж, так, знову ж таки, це створення, грубо кажучи, певного процесу або процесів роботи з нуля. Власне, коли ми створили з вами процес роботи з нуля, це, значить, таке ще сире поле для аналізу, що ми можемо в цьому процесі вдосконалити. Тому відразу, наприклад, ліпити ті чи інші кращі практики можна, але знову ж таки потрібно розуміти, для чого, як, чому, яка є специфіка. Чи, можливо, варто почекати, поспостерігати, поки ми запустили певний процес, подивитися, як він відпрацює раз, першу ітерацію, другу ітерацію, а тоді будемо говорити про імпрувменти у вигляді кращих практик. От, тобто оці от моменти треба розуміти, треба їх відловлювати. От. Далі йде пункт про те, що фактично формування, так, це є челендж, формування взаємодії з клієнтською частиною нашого проєкту. Клієнти є різні, вони є абсолютно різні в свідомості, в спілкуванні. Так, всі ми люди, всі ми схожі один на одного, але при цьому ми дуже різні, так? І от, власне, для того, щоб підготувати клієнта по моментам впровадження тих чи інших кращих практик, потрібно з ним говорити. І говорити, і пояснювати, бажано ключовий момент, почуйте мене, на прикладах. Для чого ми маємо впроваджувати ту чи іншу практику? Що воно нам дасть? Можливо, зробити POC, отримати результати, продемонструвати клієнту. Ідеальний шлях. Happy pass. Зробили, продемонстрували. Є. Є результат, є предмет розмови. Нема результату, є гіпотеза. От, тому, в принципі, якщо говорити про оцей от момент взаємодії з клієнтами, це взагалі в командній роботі це челендж. А якщо ми говоримо про впровадження кращих практик, це ще більший челендж. От. І останній пункт – це, власне, сетап потрібних тулів. Так? Кращі практики, вони вимагають певного саппорту. Так? Тобто реалізація того чи іншого методу, вона вимагає певного додаткового інструментарію. Чи це ліцензії, чи це є доступи, чи це є ще якісь наші програмні середовища, які допоможуть нам реалізувати ті чи інші дії. Це все має бути забезпечено наперед. Іноді в мене були такі ситуації курйозні, коли прибігали менеджери і казали, з наступного спринта ми робимо то-то-то-то-то. Всі окей? Ніби всі окей. Потім проходить день, пише DevLead, а у нас для цього є ліцензія на то-то, зроблено то-то і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, як варіант, ми можемо говорити про те, що це є головні челенджі, про них треба думати, зокрема і в розрізі впровадження кращих практик, челенджі нашої командної роботи. Крім цього, що ж нам дають наші челенджі командної роботи? Вони нам дають можливість попрацювати.
працювати над нашими гепами. Який інструмент роботи над нашими гепами можемо використати? Так? Ну, знову ж таки, це фотографія. Ну, фотографія не в прямому сенсі, а в, хоча можливо і в прямому. Ось, а зараз розкажу. Ну, наприклад, якщо ми говоримо з вами про кращі практики, то ми можемо що відзначити? Що є інструмент ідеї кращої, є, точніше, складова ідеї кращої практики, є краща практика як інструмент, а є момент її впровадження. І от момент впровадження, ми маємо розуміти, що ідея може бути здрава, а момент впровадження може бути виконаний погано. Тоді ідея не принесе результат. І навпаки, ми можемо ідею мати не дуже, скажімо, вірну до кінця, там продуману і так далі, але ми можемо в процесі реалізації вийти на те, що нам потрібно. Так? І от, власне, якщо ми з вами говоримо про наші гепи, то наші гепи, як ми з ними працюємо? В плані впровадження кращих практик. От гепи в кращих практиках, як ми з ними працюємо? За допомогою так званого фото. Так? Що це таке? Це можливість, яка забезпечує в першу чергу, скажімо, елемент запису того, як ця краща практика реалізується в команді. Ну, наприклад, коли приходить знову ж таки якийсь там консультант з agility, або, скажімо, менеджер чи аудитор, чи хтось, він що? Він бажає бути присутнім на тих чи інших командних церемоніях, він має бажає бути присутнім і не тільки присутнім бути, а і залученим в процеси ті чи інші, та в командній роботі. Для чого? Для того, щоб він робив так званий observation, та? Тобто він має оглянути, як взаємодіють люди між собою на практиці. Ось тому, коли ми говоримо про застосування інструменту, про ефективність застосування інструментарію best practice, ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо забезпечити собі можливість попрацювати над гепами. Яким чином? Та запишіть ви ту сесію чи застосування того чи іншого інструменту. Чи будьте фізично присутні під час тої чи іншої, тієї чи іншої командної практики. Поспілкуйтеся з людьми, поспостерігайте за ними, зробіть нотатки, подивіться, що робиться так, що робиться не так. Ну, тобто, що робиться, скажімо, по канону, який би мав бути встановлений так на рівні краю опису кращої практики, що не робиться по канону. До чого це призводить? Тобто, іншими словами, дайте собі такий аналітичний зріз. Це може бути забезпечено, ще раз скажу, завдяки різним інструментам, абсолютно різним інструментам. Ось, тим більше зараз віддалена робота, вона дозволяє це робити. Знову ж таки, з легкістю. Тому що одна справа, коли ти приходиш на сесію, грубо кажучи, на клієнтський воркшоп, і кажеш, ну, можна я вас запишу, так, в кімнаті? Ну, на тебе подивляться, ну, так. А якщо ти, наприклад, працюєш дистанційно, ти скажеш, ну, для того, щоб ми не губили нашу інформацію, давайте ми запишемо нашу сесію, і тоді дивишся, як взаємодіють люди. Але сесія є записана, ніхто не проти. Як варіант, як приклад. Далі, звичайно, що розділити отриману картинку, ну, наша фотографія, так? От ми отримали фотографію, умовну фотографію застосування нашої кращої практики, далі ми ділимо цю картинку на наші складові частини. Тобто, знову ж таки, методика застосування тієї чи іншої кращої практики. Проаналізували, що, як, куди. І все, на основі виявлених гепів у вас є відразу відповідь, що ми, де ми допрацьовуємо, а де ми не допрацьовуємо на рівні застосування. Застосування кращої практики в командній роботі. Елементарний ланцюжок дій, але знову ж таки про нього, ми його нативно робимо, але про нього досить часто і забувають. Про це потрібно пам'ятати. Чим для нас є гепи? Гепи в застосуванні інструменту кращих практик, вони для нас є наступними речами. Так? Тобто це є потенційні teamwork improvement, раз. Тобто це є джерела вдосконалення нашої командної роботи, це зрозуміло. Де геп, там можливість, там треба шукати можливість. Це фактично нові рішення і, можливо, нові тули, які ми будемо впроваджувати в нашу роботу, це теж прекрасно. І фактично це нові знання, які ми шаримо, і нові експіріенс, ну, досвід, які ми шаримо між собою, і не тільки між нашою командою, всередині нашої команди, або між нашими командами, а і на міжпроєктному рівні, програмному рівні і так далі. Тому
Тобто, іншими словами, гепи – це наші друзі. Їх боятися не потрібно. Просто їх потрібно, з ними потрібно грамотно працювати. Їх потрібно відслідковувати, структурувати, аналізувати, робити якісь, робити, грубо кажучи, на ці гепи якісь імпрувменти, та, доводити їх ефективність, і тоді, акумулювавши знання, впроваджувати свій досвід в схожих ситуаціях і допомагати, власне, іншим проєктам чи командам на проєкті і так далі. Взагалі є цікава статистика, її збирав інститут, в свою чергу, інститута Дізеса, от, серед управлінців, так? І от, власне, знизу підписана статистика, і тут така картинка асоціативна Falcon, власне, як ракета, так? Ну, всі знають історію SpaceX, не будемо її повторювати. Ось, скільки спроб було у Ілона Маска? Ну, достатньо багато. От, перш ніж він дійшов до результату. Аналогічний принцип дії ітеративності і наполегливості в діях, в аналізі, він аналогічно діє у нас в IT, в нашій командній роботі. Зокрема, з таким інструментарієм, як Best Practice. От. Так от, є статистика, що 20% часу, витраченого фактично на роботу над помилками, вони в цей час в підсумку може призвести, ну і зусилля, які витрачені, вони призводять до зростання ефективності, потенційного зростання ефективності в рази. Ну, до 3 разів. Та, в 2-3 рази. І якщо дійсності працювати, не просто зробити бла-бла-бла, а провести реальний аналіз, використати підходи, які, про які ми сьогодні з вами говорили, на рівні роботи команди, попрацювати з людьми, то цей витрачений час, він призведе до підвищення ефективності вашої роботи. Про це потрібно пам'ятати. Дуже часто, ну, не зовсім досвідчені IT-управлінці, проєктні менеджери, бізнес-аналітики, які долучені до процесів управління командою і так далі, там, делівері-менеджери буває, вони забувають працювати над помилками якісно. Вони кажуть, так, ми зробили там помилку, ну, окей, ми похендлимо. І далі біжать, як бігли. Насправді над гепами потрібно працювати. Тільки в результаті роботи ви отримуєте певні імпрувменти. Є. Ну і наостанок, сьогодні у нас тема така, я ж казав, досить вузькоспеціалізована. Ось, можемо згадати нашу першу фразу, подумати про неї, і можемо згадати другу фразу. Так? Це вже, власне, фраза відомого фізика, генія 20-го століття, про те, всі знають цю фразу, про те, що жодна проблема не може бути вирішена на рівні розуміння, то на тому, на якому вона була створена. Так? Тобто нам потрібно поглибити рівень розуміння наших проблем для того, щоб знайти нові методи їх вирішення. Ось про що ця фраза. Вона застосована як в менеджменті, так в фізиці, в математиці буде. Це є принцип, це є підхід, про який ми маємо з вами пам'ятати. А власне інструмент Best Practice – це якраз і є цей спосіб підняти рівень розуміння над тією чи іншою проблематикою, коли ми з вами працюємо на наших проєктах. Хіба не так, друзі? От. Тому, власне, якщо говорити про нашу першу фразу і робити відсилку до неї, до нашої першої фрази, знову ж таки, хто пам'ятає, як вона звучала, давайте подивимось на неї ще раз. Так. Неважливо, ким ти є, не стільки важливо, ким ти є сьогодні, скільки важливо тим, ким важливо те, ким ти хочеш стати в майбутньому, або ким ти будеш в майбутньому, та куди ти йдеш, куди ти спрямований. Оце власна фраза, вона актуальна як для індивідуальної роботи з кожним фахівцем на проєкті, так і для роботи з командою на проєкті. Команда, кожна команда, кожен фахівець має свої сильні і слабкі сторони у своїй роботі. Ми маємо їх розуміти, і ми маємо розуміти, що ми можемо їх вдосконалити, зокрема. Так? А інструмент, знову ж таки, Best Practice – це є що? Безпосередній спосіб це зробити під час проєктної роботи. Під час проєктної роботи. Тому це є таке достатньо таке тонке розуміння, скажімо, таке тонке розуміння, я маю надію, що поглиблене розуміння від сьогодні оцього інструменту Best Practices, про який багато хто говорить,
От, але такої комплексної візії, грубо кажучи, на цей інструмент немає. Ось тому ми сподіваємось, що ми допомогли вам, шановні колеги, отримати цю візію. І бачите, сьогодні у нас вийшла така достатньо оперативна зустріч. П'ятниця все-таки, кінець робочого тижня, і, ну, можливо, ще й не кінець, в когось можуть бути ще й активності в суботу робочі. Ось, тому ми з вами переходимо до нашої сесії запитань і відповідей. Ну і, будь ласка, я вас слухаю уважно і буду радий відповідати на ваші запитання, відповісти на будь-які ваші запитання. Давайте подивимось, можливо, на щось є в чатику. Поки що питання одне у нас. Діма, ти бачиш чат? Чи зачитати? Так, я включив чатик. Uh-huh. Бачу, що дякую, дуже цікавий виступ, можу переключитись на інший мітинг. Ну, дякую за відгук, дуже приємно. Чи є в... Хтось пише, чи є в КБ ЕПАМА best practice фреймворки, якщо є, то як їх іскати? Є різні, ну, залежить про яку структурну гілку КБ ми говоримо. Та? Для бізнес-аналітиків це своя гілка, для PM-ів своя, для DM-ів своя. Тобто тут треба дивитися просто по ключовим словам, робити пошук, і буде результат. От, для BA-ів, ну, давайте так, це в рамках вже нашої вузької дискусії, ми поспілкуємось. Окей. Так, чи є ще якісь запитання? Колеги, можна задати голосом? Буду радий. Бачу ще. Яким чином практично виявляти гепи? Дякую, Наталя, за питання. Давайте розглянемо, як практичним чином виявляти гепи. Ну, перше, на практиці, якщо ви описуєте ваш оцей от team workflow, власне, у вигляді там BPMN-діаграми, де є чіткий action, чітка роль, за яким, або ролі, за які приймають участь в тому чи іншому екшені, як дії, є інпут інформаційний там, чи якийсь там output, є артефакти прописані. Проблем ніяких не виникне. Тобто, для того, щоб виявляти гепи, їх потрібно описати. Це є суто аналітичний підхід. Якщо в нас є робота, значить є процеси. Кажуть, що от у вас немає процесів. Процеси, шановні колеги, є завжди. Просто вони бувають описані, формалізовані і структуровані, а бувають не описані і не формалізовані. Але вони є, тому що робота йде криво, косо, результативно чи нерезультативно, вона все одно йде. Значить, процеси взаємодії між людьми є завжди. Інше питання, що ви як аналітик чи як PM маєте вміти прописати модель as is і пізніше, проаналізувавши її, грубо кажучи, створити модель to be і зрозуміти, як прийти з точки А в точку Б, яка вас влаштовує. Так ось, яким чином це робити? В першу чергу я би діяв як PM або BA наступним кроком. Крок номер один – описати процес. Крок номер два – провести ретро цього процесу. Тобто зрозуміти, чи дійсності команда йде за цим процесом. Так? Уточнити, провести уточнення. Зробили – є. Наступний крок, крок номер три. Зрозуміти, а що, де ми стакаємося в цьому процесі. Ви це побачите, ви побачите ці розриви. Вони будуть або в організації дій, раз, джерело, або в інформації, десь інформація гуляє, або не доходить, два, або доходить не в тому вигляді, чи з помилками. От, або це буде момент екзекюшена, виконання, так? Тобто ось три групи, в принципі, виникнення гепів під час розгляду нашого робочого процесу. Окей, якщо так, якщо у нас є процес описаний, значить вам є з ким поспілкуватися, ви будете мати коректного і правильного адресата, до кого ви можете звернутися. Ви можете підійти до цієї людини чи людей і поспілкуватися. А чому відбувається? Ось так, ось так, ось так. Ви зрозумієте причину. А далі вже не буде великої складності для вас напрацювати, грубо кажучи, описати цей геп і напрацювати механізм його ліквідації. Це самий класичний, перевірений мільйонами або, ну, напевно, мільйонами кейсів на практиці підхід.
От, саме класичне. Якщо у вас немає часу на опис процесу, на весь цей ланцюжок аналітичний створення, грубо кажучи, цієї картинки ЕЗИС і розуміння того, ну, спілкування, розуміння, поглиблення і так далі, різні бувають ситуації на проєктах, немає часу, ви бачите, що щось десь не функціонує. Значить, берете і використовуєте наступний інструмент – брейнштормінгову сесію. Збираєте людей, описуєте своїми словами проблему і спілкуєтеся з ними в одній кімнаті, бажано без сторонніх там гаджетів і так далі, тому подібне. Просто поспілкувалися, зрозуміли, спробували розібратися і пірнути брейнштормінгом нижче, можливо, прописали карту візії того чи іншого там блокера чи ще чогось, що в нас є. За 15-20 хвилин ви можете проговорити, прописати з людьми будь-яку проблему, якщо вони в цьому зацікавлені, безумовно. Бо якщо люди там, ну, по якихось причин, з якихось причин не хочуть спілкуватися по тим чи іншим питанням, ну, це вже інший геп. Це потрібно застосовувати інструмент адмінтиску, ну, на людей в плані акуратно сказати, ні, нам все-таки доведеться поговорити, тому що це важливо, бо ми працюємо як єдиний організм, як команда. Клієнт не оцінює Колю, Машу, Петю, Васю. Клієнт оцінює в першу чергу результативність команди. IT-бізнес – це командна гра. Командна гра, ще раз кажу. Тому, власне, потрібно виховувати оце от почуття і відчуття колективної, зокрема, не тільки персональної, а колективної відповідальності і солідарності в тих чи інших питаннях. Другий спосіб, так, ми з вами пройшли. Третій спосіб – фактично зробити свій overview, свій investigation, спробувати під час наступних дій, які, знову ж таки, мали би призвести до виникнення аналогічного гепу, спробувати втрутитися оперативно в ситуацію і запропонувати, на вашу думку, більш раціональний спосіб дій чи підхід. Все. Оці три інструменти, вони працюють безвідмовно на практиці. Безвідмовно. Так. Дякую. Як впроваджувати best practice, коли клієнт звик працювати так, як зараз працює і не схильний щось змінювати, навіть якщо навести плюси введення чогось нового. Дуже хороше запитання. Дякую за нього. Проста відповідь на це запитання. Ми про це сьогодні вже згадували двічі або тричі. Це така абревіатура як POC, Proof of Concept. Найкращим чином переконувати клієнта на власному прикладі. Говорити можна багато. Треба один раз зробити, показати, витратити на це свої додатковий час, додаткові ефорти, зусилля, зробити POC-шку, презентувати цю POC, показати усі можливі плюси і підсумувати бажано всі можливі мінуси. Якщо це повторюється раз, два, три, чотири, підрахуйте, що втрачає команда, що втрачає проєкт в кількісних бажано, ну і можливо, якщо це можливо зробити, в якісних показниках. Підсумуйте ці речі, зробіть мікропрезентацію для клієнта і надішліть йому ці матеріали, засетапте зустріч, поговоріть про це. Не нав'язуйте свою думку, просто поговоріть. Але продемонструйте цифри. Цифри – річ вперта. Є цифри, є предмет розмови. Нема цифр, нема предмету розмови. Тому, власне, потрібно, ну, підходити з такої сторони proofs, та, тобто доказів. Ми маємо з вами, як компанії, діяти доказово. Робочі мають на увазі колективи, ми маємо діяти доказово. Та? Оце от дуже важливо, щоб не бути голослівними. Дякую. Сподіваюсь, відповів на це питання. Ще, будь ласка. Дякую, Дмитро. Можна ще питаннячко по колаборації між BA-ом і техлідом? Особливо, якщо взяти, може, якийсь реальний приклад, коли там є звичайний скрам, якийсь schedule, коли там спринти починаються, кінчаються. От на твою думку, як оптимально розподілити оці от зв'язок BA з техлідом, щоб от думати, як, наприклад, чи сформувати якісь рекварменти в одну сторону, чи в дві, розбивати, не розбивати там, так далі, щоб це одночасно і давало достатньо часу там команді, щоб це все переварити, і з другого боку, щоб BA не приходилось постійно переробляти там, бо техлід захотів так, наприклад, або от, які ти можеш так, розказати? Так, так, я...
З власного досвіду можу поділитися. Власне, був залучений на великий такий челенджовий проєкт медичний домен, і впроваджував, змушені були як ПІО BA впроваджувати інструмент так званого пререфайменту, можна так сказати, і припленінгу разом з нашими дев-лідами. Чому? Тому що домен складний, команди, які засетаплені були на проєкт, вони досить тривалий час входили в цю специфіку, термінологію і так далі, і так далі, і так далі. Людей багато, часу обмаль, готуватися потрібно до PI-пленінгів і стартувати PI як такі. Тобто, фактично, придумали такий підхід. Тобто, коли PO-BA ішов до, ну, грубо кажучи, аналога продакт-менеджера на стороні клієнта. Ось, і по факту з'ясовував ті чи інші реквайрменти, які нам потрібні, прописував епіки, декомпозицію робив епіки на сторки. І тоді, ще до моменту фактично там рефайменту як такого, BA, PO брав руки в ноги і біг до дев-лідів. І оскільки вони мали найбільшу таку компетентність в наших командах, ми з ними просто проходили сторі one by one. Так само, як Epic one by one. І від них ми отримували шалений інпут по уточненням, по кларифікаціям. Тобто ми собі робили такий, скажімо, оскільки ми рухались піаями, в нас було достатня кількість часу для такого технічного заділу, можна так сказати. Та? Тобто ми прокручували завдяки швидкості обертання роботи BA і PO, ми мали можливість декілька разів провернути цю ітеративно, пропрацювати наші реквайрменти. Коли DevLead не мав питань до, власне, технічної складової, бізнесової складової, описаних епіків і сторей, рефайменти проходили на ура. BA і PO сидів і відпочивав на рефайментах, тому що Team Lead сам говорив, що воно означає на практиці, оскільки він вже отримав цю візію. Тобто, моя рекомендація проста. Вона полягає в тому, щоб, крок номер один, налагодити, такі достатньо близькі, я не скажу дружні, але товарисько-робочі відносини з дев-лідом, тім-лідом, пояснити їм необхідність, додаткового розумної кількості часу, який можна додатково інвестувати в такі речі, і, власне, пропрацювати це ітеративно раз, два, три, і ви побачите, наскільки цікавіше буде команда бігти по швидкості своєї роботи. От. І по зменшенні кількості якихось уточнених запитань. Другий спосіб – це, власне, якісніше працювати зі сторони клієнта, з самим клієнтом, з там PO чи PDM-ом, який є на стороні клієнта, продакт-менеджером, чи будь-яким спеціалістом, який виконує його роль. Це може бути SME, який виконує роль продакт-менеджера, і таке трапляється на практиці теж. Поєднання є різні. Тому якісніше з ним працювати. Тобто, ось тут вже складніше, тому що тут є два компоненти, два аспекти. Перший аспект – це accessibility таких людей. Дуже важко працювати, це є біль, всі бізнес-аналітики це розуміють, на своїй шкурі, я думаю, не один раз відчували, коли ти розумієш, що в тебе є на тій стороні фахівець, він дійсно розуміє домен, але він каже, вибач, в мене немає часу. Тоді що? Тоді треба просити людину, яка може, дублювати його функції, або знаходити таку людину, або шукати інформаційні ресурси на стороні клієнта, щоб самому глибше зануритись в домен і тоді трансферувати цю інформацію до дев-ліда. От, якось діяти таким чином. Тобто в нас тут насправді, арсенал наших дій, він є обмежений, достатньо обмежений. Але оці два підходи, вони, в принципі, працюють на практиці. Тоді треба було більший зазор робити по цьому буфер, та, між моментом, коли ти перший раз йдеш до дев-ліда і до команди. Такий буфер був, там, типу, тиждень-два, там, чи може більше навіть? Два. В мене був два. На медичному проєкті ми працювали зі Штатами і з Австралією, можете уявити, плюс 10 годин і мінус 10 годин, так? Тому там два тижні – це такий залізобетонний мінімум, який ми мали. Тобто два тижні.
Два тижні. Дякую. Ось. І ще є дуже один такий трікі момент, це дуже дратує, ну, б'є, і це висаджує просто роботу команди, може привести до блокерів в роботі команди, коли, наприклад, на стороні клієнта, скажімо, ну, по факту, тебе не попереджають про відпустки, про якісь де-офи, про якісь їхні пленінги чи ще щось. Тобто це відразу потрібно комунікувати, казати: хлопці і дівчата, давайте так, працювати з вами акуратно по тому плану, який ми напрацювали. Тобто головна проблема будь-якого IT-проєкту полягає в тому, що ми завели проєкт, ми все зробили правильно, гарно, ефективно, а далі навалюється рутина на нас, навалюється рутина на клієнта, і оці наші домовленості і плани, вони починають сповзати. Розумієте? Вони десь повзуть. І оця повзучість, грубо кажучи, вона висаджує роботу, ну, страшним чином. Тому, власне, потрібно PM-у, BA-ю чітко слідкувати за домовленостями. Якщо там зазначено, що має бути синкап у нас в комунікаційному плані, ну, перепрошую, значить, він має бути. Він не просто там так висить. От, безумовно, я не закликаю до перевантаження мітингами наших календарів. Абсолютно, ну, ми самі розуміємо, що вони плодяться. Далі треба робити якісь, грубо кажучи, кат-офф тих мітингів зайвих, і знову вони плодяться, і знову кат-офф, знову чистка. Це нормальний робочий процес. Але оця от accessibility і непопередження дев-команд зі сторони клієнта про те, що вони десь кудись ідуть, і в них, виявляється, були плани ще півроку назад, а вони про це забули сказати, ну, це важливо. Це також така біль, яка от є вона. Так. Друзі, ще питання? Давайте спілкуватися. Так? Колеги, є зв'язок? Там, Діма, ми тебе чуємо. Я думаю, що 7 година п'ятниця все-таки беруть своє. Тому, тому, в принципі, всім можна подякувати. Діма, як ми будемо надсилати ще відео? Відео, звичайно, записано. На жаль, нам не вдалося прострімити на YouTube із технічних деталей, але все одно цей запис з'явиться на офіційному каналі EPAM Ukraine вже в понеділок, і цей запис ви можете переглянути, переклікати ті моменти, які вам були найбільш цікаві. Так, дякуємо, колеги, з вами була наша чудова BA-ком'юніті EPAM, західна локація. От, ну і з вами був я, Дмитро Лозовицький. Сподіваюсь, наші матеріали були для вас корисними і практично, і теоретично поглибили вашу візію. Це дуже важливо, бо ми, власне, працюємо над візією в наших виступах, тому що візія вирішує все: спосіб мислення, спосіб дій, спосіб реагування, абсолютно. От, і ну, свого роду ми намагаємося привнести якийсь такий філософський компонент розуміння нашої IT-роботи, специфіки нашої роботи в складних і великих IT-проєктах. Ось, дякуємо вам, дякуємо щиро за зустріч, за те, що приходите, за те, що активні, за те, що задаєте запитання. Це приємно. Ось, значить, ми працюємо не даремно, разом і спільно. Ну і до нових зустрічей. Нагадую про те, що в нас планується воркшоп. Нагадую про те, що в нас швидше за все на цю тематику опису best practice теж буде воркшоп. Ось, будь ласка, оцінюйте вебінар, давайте відгуки. Ми радо працюємо з фідбеком. І ще одне таке цікаве прохання. Ми ввели недавно в нашу практику, ну, скажімо так, слухати, власне, наших колег, нашу аудиторію. І якщо у вас є якісь пропозиції, ви також можете давати пропозиції щодо тем. Ось з минулого нашого вебінару, з минулого місяця у нас була серія вебінарів, лютому 3 вебінари. Ми вибрали з ряду ваших побажань найбільш такі цікаві згідно голосування теми, і власне ці теми підуть в ефір. Тому, будь ласка, шановні друзі, будьте активними, і ми будемо раді готувати для вас
матеріали, на які ви маєте запит зараз, актуальний запит. Дякую. Діма, тобі дякую. Ще хотіла для тих колег, хто ще не слухає, сказати буквально секунду, як можна подякувати Дімі ще, крім того, що написати в чаті. В нашій платформі Community Z є прекрасна можливість видати бейджик навіть та оцінити доповідь видати бейджик. Я буквально так, Діма, заберу в тебе екран на секунду і покажу, як це робиться. Це дуже швидко робиться. Коли ви заходите на профіль Дмитра от в ТОЦі, можна сказати дякую і вибрати, який вам пасує, який вам найцікавіший, здається, релевантніший бейдж для Діми. І от, наприклад, я хочу йому подякувати, написати, що Діма, ти крутий, і все, і відправляєш. Так, цікаво. І тепер, так, Діма, можливо, ти сам ще не знав, бо ця функція буквально минулого тижня з'явилася, і всі бейджі, які Діма отримав, будуть його профіль відображатися. Як бачите, тут вже серйозний такий склад бейджів. А як знайти самого Діму, ну, через статті, бо я перше бачу івенти? Угу. Дивися, я в чаті закинула лінк на ток. Ти просто заходиш на Діму, клікаєш на його ім'я. А, і маєш зайти. От. І от таким чином можна дякувати нашим спікерам і Дімі особливо. Дякую, Марина, дякую за це. Цікаво. Ну, як то, новинку. Користуйся. Добре всім, колеги, тоді дякую. Бажаю гарного настрою, гарної п'ятниці і вихідних. І так, я зупиняю зараз. Дякую. Ще раз гарних вихідних і до зустрічі.